перший раз в житті застрахували аптеку перед її відкриттям. Це було системне зростання, чи це все-таки було те, що ти називав колись, етап подвигів? Нам вдалося уніфікувати і стандартизувати всі бізнес-процеси, які пов'язані з відкриттям аптек. Коли в тебе до 50 аптек не потрібна, наприклад, команда топів. Ти не можеш її собі дозволити. Кожен елемент системи унікальний по собі. Ти не можеш собі дозволити не бути в Києві. То, що зроблено і працювало там вчора-позавчора, сьогодні вже потребує покращення. Всім привіт! Мене звати Олена Мальцева, я директорка з розвитку Києво-Могилянської бізнес-школи, професорка з маркетингу. Ми будемо говорити про стратегію зростання, про стратегію масштабування, виклики, які переслідують компанії в цьому процесі. І наші гості сьогодні Тарас Коляда, виконавчий директор мережі аптек «Подорожник», і Олександр Криденець, директор з розвитку. Вітаю. Раді вас вітати. Добрий день. Тарасе, я пам'ятаю, коли ти до нас прийшов вперше вчитися, і ти був з мережі «Подорожник», який було аж 11 аптек. Так, щоб було нашим глядачам зрозуміло, що таке на сьогодні мережа аптек «Подорожник». На сьогодні мережа аптек «Подорожник» – це мережа аптек, в якій зараз більше, ніж 2200 аптек. Це є найбільший фарм-рітейл країни, найбільш розгалужений фарм-рітейл країни, який покриває не тільки великі міста, але й маленькі містечка і села, які присутні від сходу до заходу, від півночі до півдня. Немає зараз якоїсь концентрації на конкретному регіоні, бо так, колись ми починали з Західної України, а зараз ми вже повноцінно національна мережа, яка покриває всю країну, яка, насправді, якщо порівнювати як з мобільними операторами, має найкраще покриття. Найкраще покриття, найкращу доступність для споживачів, відповідно. Найбільша мережа України в аптечному бізнесі – це амбіція чи це єдина умова створити високоефективний бізнес? Я думаю, в будь-якому ринку ти не можеш, особливо рітейловому, в будь-якому рітейловому ринку тобі треба бути великим для того, щоб ти міг оптимізовувати кости, постійні кости. І це є необхідність, життєва необхідність, яка поєднується з амбіцією. Дуже хороша амбіція, коли ти хочеш стати найбільшим, найкращим лідером ринку. Це драйвить тебе і команду, і гарно працює. Та? Крім того, воно ж дає оці весь ефект масштабу, які є твої всі вдалі рішення, вони приносять дуже хороші результати вдалі, а всі невдалі рішення приносять так само мільйонні невдалі результати. Яких принципів масштабування ви дотримуєтеся? Тобто ти масштабуєш вдалий прибутковий проект, чи ти пробуєш заходити з різними проектами, дивитися різні бізнес-моделі, вибирати з них, яка буде працювати краще. Тобто, знаєш, є два принципових підходи. Одні кажуть, давайте знайдемо бізнес-модель, яка буде прибуткова, і тоді будемо її масштабувати. Інші кажуть, для того, щоб стати прибутковими, нам треба масштабуватись. Варіант який в вашій індустрії? У нас однозначно був варіант, спочатку знаходиш прибуткову модель, а потім її масштабуєш. Є основне правило, що не треба, щоб вона була ідеальною. Вона має бути працюючою, вона має бути прибутковою, але не треба попасти в пастку, що от вона має бути ідеальною, і мені тут щось не подобається, поки я це не виправлю, я не буду це масштабувати. Тому що ти просто втрачаєш час. А час – це важливіше навіть, ніж гроші в бізнесі, в житті. І насправді, ми масштабуємо. Ми знайшли прибуткову модель, ми знайшли працюючу модель. Вона не була ідеальна і зараз не є ідеальна. В принципі, я впевнений, що всі, хто працюють в рітейлі, розуміють, що ідеального в рітейлі досягти практично неможливо. Тобі весь час є що покращувати, в тебе весь час є якісь болі клієнти, які незадоволені. То коли ти в цьому живеш кожен день, ти розумієш, скільки всього ще можна покращити. Тому що маленьке покращення, яке тобі дасть покращити, наприклад, прибутковість однієї аптеки на 100 гривень в день, це масштабується на 2000 аптек на кількість днів, і це вже величезна сума. Погоджуюсь. Ти з 2008 року в мережі. Так. Є виконавчим директором, вже згадували з 11 до понад 2200 кількість аптек. На які би етапи ти розділив цей масштабування? Спочатку йде такий етап, можна назвати його з одної сторони централізація, з іншої сторони це пошук моделі. Так? Це початок, коли треба було побороти основні страхи. Основні страхи, які в нас були в той момент, це відкриття аптек поза межами Львова. Виглядало складно, виглядало страшно, тому що бізнес тоді був настільки маленький, що за день об'їжджались усі аптеки. А що лякало? Що не буде можливості, спроможності виїхати кудись за місто?
це далеко. Чим встигнемо ми це об'їжджати за один день? В компанії практично не було, скажімо так, менеджменту. Та? Вона була досить маленька. Основу компанії складали все одно аптеки, в яких були свої завідувачі аптек. Менеджерів було, по-моєму, 3 на той момент, яких можна було назвати менеджерами в офісі. Та? І от вони об'їжджали аптеки. Тоді ще не був настільки розвинутий інтернет, тоді ще був навіть діалапні оці всякі історії для того, щоб закачати накладні, але програмне забезпечення було самописне. І воно було таке, що для того, щоб тобі розуміти, скільки ж ти реально вторгував, тобі або було дзвонити в аптеки, або об'їхати їх всі, скопіювати бази даних, приїхати в офіс і відкривати кожну базу даних, і тоді дивитися на свої економічні результати і розуміти, що ти можеш робити. Це раз. Друге питання було психологічне, що це далеко, це інший, чуть ли не інший ринок. А як туди їздити? А там треба, напевно, буде з відрядження, з ночовкою, жити в готелі. Психологічний страх. От просто психологічний страх, який був в компанії, вийти за межі Львова, вийти з такого стану, коли в тебе все під руками і все контрольовано, до моменту, коли ти вже менше це контролюєш. Але якщо цього було не зробити, ми би не були там, де ми зараз. Ми пішли освоювати область романтично, з об'їздом, з пошуком приміщень, з наклеюванням на ці приміщення листочків А4 з двостороннім скотчем, з моїм номером телефону, що я його візьму в оренду, це приміщення. І так в нас з'явилося перше приміщення, на яке нам власник передзвонив. Так ще сталося взагалі дуже цікаво, що мені подзвонив мій одногрупник. Каже, а то ти був в Самборі? Я кажу, та я. Він каже, то приміщення мого батька, давай завтра поговоримо. Ну і по суті, там перший об'єкт, який ми відкрили, це був якраз за межами міста Львова. Це був об'єкт в місті Самборі. Аптеку ми відкрили на площі Чайковського. Відкривали її з боями, відкривали її тяжко. Тоді ще були такі свої регуляції, коли тобі місцеві органи влади, там місцева санстанція, мер мали поставити свій підпис і печатку на паспорті аптеки. І можна довго розказувати про те, що все це про було нюанси, які, коли хтось тобі має щось з чиновників поставити якусь печатку, наскільки складно її отримати. Тим не менше, ми це все отримали з затримками, з боями, але отримали і змогли відкрити аптеку. І на прикладі неї ми навчилися жити з тим, що в нас є аптеки, які ми відвідуємо не кожен день, а відвідуємо раз на тиждень, наприклад. Так? І вони трошки далі, але вони тим не менше робляться успішні, їх люблять споживачі, і ми почали розвиватися далі по області. Тобто це етап боротьби зі страхами, пошуку вузьких місць. Ну і, напевно, пошуку бізнес-моделі. І пошуку бізнес-моделі. Ми шукали бізнес-модель довго, ми пробували, які тільки назви аптек не були. Добра аптека, дешева аптека, подорожник. Тобто, по суті, паралельно у тебе було 3 типи аптек, які ви дивилися, як воно працює. З різним ціноутворенням, з різним асортиментом, можна так сказати. Був момент вибору працюючої моделі. Нюанс, що там багато завжди все одно є ситуативних факторів. На той момент втручалася держава, яка казала, що не можна аптеку називати дешевою або дорогою. Взагалі був навіть момент такий в країні, коли взагалі всі аптеки мали називатися просто аптека. Потім, слава Богу, це відійшло. Але тим не менше ми зупинились на бізнес-моделі подорожника, на брендуванні аптек як подорожник. Почали розвивати саме цю модель. Саме аптеки під цим брендом. Так само вузьким місцем була на етапі цього первинного розвитку, наступним вузьким місцем, крім психологічного бар'єру, був відсутність контролю за замовленням лікарських засобів. Що я маю на увазі? Програмне забезпечення тоді не давало можливості централізації даних, наше наявне програмне забезпечення. І у нас кожна аптека замовляла сама лікарські засоби, кожен завідувач міг вирішити, що їй треба 10 упаковок там умовного препарату чи 20, а хтось міг вирішити, йде епідемія, давай я візьму 100. І фактично компанія не управляла до кінця своїм кешфлоу. Або їй треба було якось вручну різати ці замовлення, щоб постачальник взяв і не привіз то все, а за це все треба буде заплатити. І ми розуміли, що наступним етапом, крім пошуку приміщень, розвитку, є етап забрати суттєвий
людський фактор від впливу на замовлення лікарських засобів. І ми почали розробку нашого автозамовлення. Автозамовлення в лікарських засобах досить складна штука. Люди дивляться на цей ринок, вони не розуміють, наскільки все складно. І потім, коли ти там будь-якому консультанту розказуєш всі нюанси, багато хто каже, та ні, я не буду за це братися. Одним словом, з того моменту, як ми написали автозамовлення, нам вдалося. Це був ще один ботлнек, який ми подолали, і ми могли Це розвиватися вже трошки далі. так був захід в централізацію, правда? Ти там визначили якісь речі, які ви маєте централізувати чи ні? Тобто ти контролював ці автозамовлення, чи в них були обмеження? Ми повністю їх контролювали, в нас дані прилітали до нас То в центральний централізовано офіс. ти дивився, і централізовано було замовлення. Так, централізовано було замовлення, яке йшло по правилах. Ми розуміли, скільки ми можемо, скільки ми хочемо, скільки ми замовили, скільки нам приїхало. Багато всяких речей, які ми нарешті змогли почати контролювати. А що ти залишав на аптеках? Що вони могли робити Вони без безпосередньо центру? все одно впливали на автозамовлення, але не впливали на кінцевий файл, який йшов до постачальника. Тобто вони могли в певних відсотках збільшувати, коригувати ті цифри, які були розраховані автозаказом. Але не більше, ніж. Тобто це все одно на місцях люди найкраще відчувають клієнта, найбільше розуміють, але їм треба дати правила. До того моменту в них як таких правил не було. Правила були, вони були тільки ручні. Там в один день ти проходився по кожній аптеці і казав завідувачу аптеки, на яку суму вона може замовити лікарських засобів. Це не управління, а вона все одно могла замовити на іншу. Коли ти вважаєш, що цей перший етап у вас закінчився? Що ти можеш сказати, що оцей етап, перший етап там повільного масштабування, чи малого, чи невеликого розміру, скільки аптек було, коли ти визначив все, система якось працює? Я думаю, до 50, десь 50. Десь 50 аптек. От він закінчився, це був якраз, я зараз можу путати, але напевно це був кінець 2014 року. Отак, так. То з 2008 до 2014 ви виросли з 11 до 50, так. і з 2014 по 25 ви виросли до 2200. Так. Тобто весь величезний скачок пішов після 2014 року, так? Насправді рости з нічого до чогось, це навіть складніше. Тобто спочатку ти вирости з 10 до 50, це теж ріст в 5 разів. Просто потім, коли ти вже ростеш далі, то ти вже ростеш з якимись артефактами, з якоюсь командою, з якимись процесами. А коли ти це все робиш без цього всього, це теж, я не знаю, що складніше, якщо чесно. Який період складніший. Без нічого рости теж досить складно. То ти маєш на увазі без зрозумілих стандартів чи там чітких процесів, команди. коли тобі нема на кого опертись, коли ти, по суті, в вас маленька команда, яка робить купу функцій в одних руках. Коли насправді, я навіть збирав меблі руками, вмію прокладати мережу, набирати працівників, малювати вивіску, малювати торговий зал, розміщати меблі і тому подібне. Зараз так перепитаю. Ти розумів, що це було таке свідоме рішення, що тобі на той момент, коли в тебе до 50 аптек не потрібна, наприклад, команда топів? Ти не можеш її собі дозволити. Вона не то, що тобі не потрібна, ти не можеш її собі дозволити. От і все. Вона неможлива, а не потрібна. Вона з командою топів, я думаю, що можна би було це набагато швидше далі зробити, але ти як малий бізнес, ти не маєш можливості дозволити собі щось. І з іншої сторони, коли ти малий бізнес, ти шукаєш найбільш ефективну модель, ти вмієш викручуватися, ти дуже маневрений, ти дуже швидкий. З ким тобі треба було домовлятися про рішення? З власником чи сам собою? Більше з власником, але багато рішень були вже і тоді делеговані. Тобто до тієї швидкості, про яку ти згадуєш, тобто наскільки там ти швидко міг сам приймати рішення і активно заходити в розвиток? Так, але просто коли в тебе мала команда, тобі трохи навіть страшно. Ми ж тоді відкривали там якісь аптеки перші вже за межами області. Тобто це теж все одно психологічний бар'єр. А тоді це є такі 2010-ті роки, коли кожна область, вона все одно мала якихось своїх виражених лідерів ринку, які старалися тебе туди не пустити. Одна область, в яку ми виходили, і ми перший раз в житті застрахували аптеку перед її відкриттям. Бо прямо розуміли, що можуть щось з нею зробити. А прийняття рішення про область було все одно географічно? Критерії географії працював? Безпосередньо розвитком займався я, то обмежуючим фактором була відстань, на яку ти можеш заїхати.
Тобто, звичайно, що так, географічно. Тобто були найближчі області, в які можна було доїхати автомобілем досить швидко. Та? Це області, кругом Львівської області, само собою. Та? І от вони були і перші для експансії. А для чого у тебе був такий критерій доїхати тобі персонально? Не було нікого, хто міг подивитися об'єкт, Тобто прийняти все одно рішення. ти приймав рішення конкретно В той момент часу про локацію, про я місце? об'їжджав, ми знаходили локації, вели перемовини. Потім ми все одно, у нас створювалося тоді такий аналог анкетки, там були роздруковані фотографії, план приміщення. Ми вже починали там обговорювати, відкриваємо тут, не відкриваємо тут, затверджувати, але все одно я безпосередньо приїжджав на об'єкт і дивився, буде тут аптека чи не буде тут аптеки. Ходив по тих містах, містечках в тому числі, розумів, як вони живуть. Досить часто це були малі містечка, в які треба було приїхати зранку. Якщо ти маєш приїхати в містечко зранку, то тим більше, що воно близько має бути відносно. Що сталося в 2014-му, що ти це відмічаєш як наступний етап масштабування мережі? У 2014-му я зрозумів, що нам потрібно змінювати організаційну структуру. Ми еволюційно росли. Спочатку аптеками управляв я, завідувачем аптек. Потім у нас з'явився регіональний директор з числа завідувачів аптеки, який виросла до регіонального директора. Пам'ятаю, тоді ще не могли дати службове авто, але компенсували використання власного авто. В неї було авто, вона їздила, об'їжджала аптеки. А потім в один момент таких людей стало більше, ніж адекватно вміщалося в мене в кабінеті, і я міг адекватно з ними справитись. Це був момент, коли ми це не безпосередньо в 2014-му, це трошки далі, але оцей момент, коли ти вже мусиш віддавати все більше повноважень, і ти розумієш, коли що ти тобі не можеш сісти в автомобіль, поїхати і самому визначити місце. Так, і тобі не хватає, і тебе не хватає просто на все, і ти вже стаєш вузьким місцем. Саме ти вузьким місцем стаєш. І тоді тобі треба делегувати. У нас з'явилися дивізійні директори. В нас в 2014 році насправді з'явився перший маркетинг-директор. Я пам'ятаю, як я привів в аптеку, яку ми там відкривали в 2014 році. Таку гарну аптеку ми відкрили, 39-та аптека у Львові. Велику, з відкритою викладкою. Я пам'ятаю, що як на Модерн Експо приїжджав там на Модерн Експо, сідав з менеджером, який розказував, які є, в принципі, варіанти торгового обладнання. Ми це торгове обладнання робили. Перше ми поставили розсувні двері. Все так дуже гарно, красиво, по-європейськи. Була навіть кімната матері і дитини з пеленальним столиком, з безкоштовними памперсами. Все дуже красиво було. І я привів її в ту аптеку, вона каже, та у вас так все добре, що мені тут робити? Каже, ні, в нас взагалі не добре. Просто давай піднімешся на другий поверх в офіс, і там я тобі покажу, як в нас насправді. Коли вже я зміг собі дозволити наймати менеджмент, якому делегувати частину якихось обов'язків і повноважень, стало набагато краще. Так? Тобто в мене з'явився маркетинг-директор, в мене з'явився HR, який почав займатися наймом персоналу. В мене з'явилися дивізійні директори, в мене з'явився перший керівник розвитку. Воно все вже починало обростати такою більшою системністю. Люди відповідали за напрямки, вони вже приносили результати. Ми якось це все старалися впорядкувати, бігли, робили. І знову ж таки, все одно це був час, коли ринок був досить неконсолідований і треба було швидко розвиватися. І тоді в той момент ми розвивалися над зусиллями. У нас була велика мета, ми хотіли таки вирости, стати номером 1. Хоча тоді це було таке божевільно звучало. У нас з'явився незалежний директор в 2014 році, наскільки я пам'ятаю, по-моєму, 2014-му. І ми вперше склали бюджет. До того ми не складали бюджету, ми плюс-мінус орієнтувалися, ми мали якийсь план, але такого як формального документу, екселівського, в якому би було записано, скільки ми маємо вторгувати в який місяць, скільки ми можемо собі дозволити витрат, скільки ми плануємо відкрити аптек, які ми можемо дозволити собі ріст оренди, які ми можемо дозволити собі ріст заробітної плати працівників і тому подібне, нічого такого у нас не було. От 2014 рік ми почали складати бюджет. Це теж величезний буст, і насправді, якщо так задуматися, а як жити без бюджету? Насправді можна жити без бюджету, але, напевно, недовго. Можна або вмерти, або в один момент зрозуміти, що ти маєш таки робити бюджет. Так само, як жити без структури, без того, щоб в тебе були члени команди, які відповідальні за конкретні напрямки. Так само,
як не давати повноваження кудись і хотіти результату. Бо потім, коли от як цей момент, що в нас вже стало багато регіональних директорів, то коли ми ввели дивізійних директорів, ми зробили їм ще дивізійні офіси. Що таке дивізійний офіс? Це коли в них з'явився свій, в підлеглих в них був свій будівельник. Це людина, яка відповідала за ремонти нових об'єктів і підтримання старих існуючих. В них з'явили менеджери з розвитку, теж їм підпорядковувалися, якщо такі були на місцях. У нас, по-моєму, там тільки в одному місті був менеджер з розвитку, одного дивізійного йому так пощастило, в цей період часу, а в інших ще не було. В них з'явилися маркетологи, тому що кожна аптека все одно потребує якихось узгоджень реклами і тому подібне, пошук підрядників для роздачі рекламних матеріалів, пошук якийсь зв'язок з місцевим радіо, телебаченням і тому подібним. В них з'явилися HR, тому що на місцях треба наймати людей. Як змінився CEO 2008-2014? Дивись, я, напевно, не згадаю, я не був зразу CEO, я ж був спочатку директором з маркетингу, потім якось оце воно все органічно дуже відбулося. І коли зараз треба згадати, коли ж це все відбулося, я не згадаю. Як моя роль змінилася? Що змінилося в твоїй ролі? Коли ти вже міг делегувати, тобі було кому передавати. Дивись, я тобі можу сказати, що в один момент ти є капітан команди, якщо так з спортом порівнювати, то в один момент ти є капітан команди, і ти безпосередньо на полі, і ти ведеш команду вперед. А в інший момент ти вже починається перехід, але він не миттєвий і він довгий. Насправді цей перехід, є така штука в футболі, принаймні я її бачив, називається граючий тренер. Коли ти вже ще й виходиш на поле, але вже все більше делегуєш і розказуєш, як іншим це робити. Ти маєш приділяти час не тому, як зробити щось конкретно сьогодні і зараз, а ти маєш приділяти час тому, як узгодити, синхронізуватися, десь навчити, десь підказати іншій людині, як би ти хотів, щоб воно було зроблено, і тоді воно буде зроблено більше завтра. Але сьогодні результат може бути менший. Але це ти як граючий тренер, теж готував свою команду до наступної ліги. Так? Ти ж перехід в іншу лігу, коли ти зробив, і в тебе появилася топ-команда. Які рішення ти ще там принципові зробив для системи, щоб дали тобі можливість подальшого розвитку і зростання? Об'єктивно, для системи одне з основних і, направду, я вважаю, що найбільш правильних рішень – це коли колись, я не пам'ятаю точно року, напевно, що ближче до 13-го року ми розділили обов'язки в команді, в топ-команді. На той момент це була єдина команда, коли ми створили противагу бізнесу, тобто є бізнес, є SEO, є фіндір. І коли гроші, юристи, там інші контрольні точки, вони є фінансового директора. Тому що в цей момент, коли це все концентрується в одних руках, воно погано для бізнесу. В тебе нема того, хто підстрахує, нема того, хто скаже, почекай, ми зашвидко їдемо або заповільно. Це був один з таких ключових моментів. А далі, коли ми говоримо про дивізійні офіси, одним з ключових рішень, які дало можливість бусту і масштабування, це було дати їм повноваження і менеджмент, дати їм людей в підпорядкуванні, які можуть на цей момент часу, на місці. Ми розуміли, що це може бути втрата якості. Ми розуміли, що може бути ще щось. Ми розуміли, що ми віддаємо десь контроль. Це було одне з ключових, коли в людей з'явилися, можна сказати так, ресурси для того, щоб робити результат. І в них з'явились і ресурси, і повноваження. Це одна із ключових критеріїв швидкого росту. Так. Дала тобі можливість. Добре, ти поміняв організаційну модель з точки зору IT-систем, наскільки система мала бути готова, організація. Тобто рівень автоматизації на той час. На рівні автоматизації на той час у нас дані піднімалися, дані бігали, автозаказ працював, то, що я вже казав. Якоїсь системи управління, як CRM-ки, тому подібне, нічого такого не було в нас. І це було таким одним з ботлнеків для подальшого, але з іншої сторони, то, що не працювало як в якійсь системі, воно працювало в якихось папірчиках. Десь, я не знаю, де можна знайти ті романтичні речі, оце як ми колись затверджували аптеку, і я ставив там свій підпис на тому, що я підтверджую, що ми тут відкриємо аптеку. А там десь не ставив підпис, і оце все, як воно відбувалося. Я зараз,
Не можу навіть сказати. Ну, чи ще якісь IT-системи, та нічого такого не було. Це було системне зростання, чи це все-таки було те, що ти називав колись, етап подвигів? Це був Чи етап, подвиги були до насправді до 14-го в нас був пошук моделі і пошук якихось базових речей, які для масштабування, для того, щоб це можна було копіпейснути. І принципів для цього. А з 14-го в нас це були подвиги. Так, це були подвиги, це була криза. Знову ж таки, кожна криза вона дає можливості. І криза 14-го вона була досить суттєва, тому що, я нагадаю, коли в нас долар тільки з 8 в один момент до 40 піднявся, потім опустився до 24. Дуже багато бізнесів не витримували цього і звільнялися приміщення. А для що важливо для ретейлу? Для ретейлу важливо в першу чергу місце. Для нас, в принципі, завжди всі кризи – це просто золотий час. Тому що спочатку Юлія Володимирівна Тимошенко заборонила гральний бізнес в один день, а ігровики, нагадаю, хто пам'ятає, хто такий старий, як ми, пам'ятаю, що ігровики займали найкращі місця в усіх містечках, містах. У нас були цілі алеї цих ігрових автоматів. І жоден бізнес не міг з ними посперечатися, скільки можна платити за орендну плату. І це був момент бусту, коли ти міг залізти в такі місця. А орендна плата тоді впала чи ні? Звичайно, що так. Звичайно, що вивільнилась настільки велика кількість місць, що і стала кращим показником орендна плата. І приміщення основне, що стало доступні. Знову ж таки, в хорошій локації, хороші приміщення, невеликого розміру, який тобі там потрібний, і за привабливою ціною, скажімо. За нормальною ціною, яку ти можеш платити. Знову ж таки, це ж питання також підходу до бізнесу. А гральні автомати, вони ж тоді могли платити і в доларах, могли платити і просто кешем. А ти, ні один бізнес так не міг робити. По великому рахунку. Тільки такий гемблінговий бізнес міг собі це дозволити. Це був перший момент. Другий момент, це якраз 14-й рік, коли ми побігли і це подвигами робили. Це теж момент, тому що з'являються місця, ти маєш їх мати можливість зайняти, ти робиш багато над зусиллями, багато на ентузіазмі людей. Я якраз просто тебе хотіла запитати, що ти називаєш подвигами? Це тому, що надзусилля, маленька команда? Надзусилля, маленька команда. До 100-ї аптеки я умудрявся приїхати на кожне відкриття. Я пам'ятаю, 100-ту ми відкривали це був населений пункт Рівненської області. І там відкривали 100-ту аптеку, до 100-ї я ще всюди приїжджав. Бо для мене прям було якесь свято поїхати на відкриття аптеки. Я пам'ятаю, це було прям свято на Фейсбуці, коли ти виставляв почав 50, а 100, плюс один, воно все було дуже всі бачили, як ти ростеш тоді. А потім все. Потім ти просто вже і не можеш, не встигаєш на кожне відкриття приїхати, і плюс вони робляться досить далеко, і що тобі, вже не вистачало виїхати там в 4-й, в 5-й ранку, щоб попасти на відкриття. Криза 14-го року, вона теж дала дуже хороший буст для мережі. Коли ти побудуєш мережу, це дуже хороший буст, який дав можливість зайняти теж місця. Тобто, по великому рахунку, для рітейла критично важливо, що якщо немає для тебе привабливих місць, то зробити масштабування складно. Дуже. Якщо, грубо кажучи, можна зростати, збільшуючись оборот в кожній торговій точці, а інколи ти не можеш це зробити, тобі треба тільки через кількість аптек в самій мережі рости. Тобто у вас, напевно, другий варіант. Якість ніколи не переходить в кількість, а кількість може перейти в якість. І коли ти будуєш доступність, то тобі в першу чергу, і коли ринок, назвемо так, ми ж стартували з дикого ринку, не поділеного, не консолідованого, коли в кожній відсутність практично національних мереж на той момент, 2008 рік, тобі треба зайняти місця. В будь-якому випадку на цьому етапі задача зайняти місця. Це рітейл. Тобі треба добігти, зайняти місце, відкрити аптеку, запустити її, щоб вона торгувала. І це ключова задача. Є дуже багато в нашому ринку мереж навіть, які не піддаються масштабуванню. Вони дуже самі ефективні мережі на торгову точку, вони обмежуються 20-30 аптеками. Все. Далі їхня модель не масштабується. Ти проговорив, що є моделі, які, в принципі, можуть бути високоефективні з точки зору якихось показників, не знаю, прибутковості аптеки. І це може бути достатньо або для власника, або, як ти проговорив, ключовий момент, воно не масштабується. А що в ньому може не масштабуватися?
система не готова до масштабування. Це не пропозиція цінності, не приваблива для подальшого масштабування. Чи це неспроможність при цій бізнес-моделі Це масштабуватися? неспроможність цієї бізнес-моделі до масштабування. Це коли кожен елемент системи унікальний по собі, сам по собі. Це начебто система, але вона не є стандартизованою. Олександр, ти можеш, будь ласка, трошки для глядачів просто пояснити більше цю деталь, типу, що конкретно, наприклад, в вашій індустрії може охарактеризувати таку систему, яка... Власне, те, що нам дало можливість масштабуватися, це стандартизація всього, що можна стандартизувати, говорячи про окремо взяту торгову точку. Це починаючи від стандартизації бренду, ремонту, меблів, іншого обладнання, це і стандартизація асортиментної матриці, це стандартизація ціноутворення, це стандартизація по підбору персоналу. Все, що можна зробити однаковим, це треба таким робити, якщо ти хочеш масштабуватися. Ми пішли в цю історію, і це нам дало можливість з відкриття близько 5 аптек в місяць у 2017 році вийти на в середньому відкриття 40 аптек у 2020, 2021 і подальших роках. Можна я вас тут одразу запитаю, а що не стандартизується в вашому бізнесі? Або на що ви не пішли? Типу, все-таки, конкретно в вашій мережі. Дали ви якусь можливість людині на місці, завідувачу аптеки, приймати рішення в якомусь полі, яке не стандартизоване, яке може бути абсолютно індивідуалізоване. Оскільки, я так розумію, ви все одно собі кластеризували аптеки по типу, у вас є... Воно ніби виглядає стандартно, але воно ж не стандартно, один стандарт для 2000 аптек, так? То у вас є типові, так? На прикладі асортименту. На перший погляд, в кожній аптеці є свій асортимент. Тому що в нас є прилікарняні аптеки, є аптечні пункти, є аптеки в торгових центрах, де інша потреба, інший клієнт, інший асортимент. Але разом з цим це теж стандартизований асортимент для такого типу аптек, в залежності від локації і інших особливостей аптек. При цьому у нас є механізм, який дозволяє завідуючу аптеки запропонувати системі удосконалити асортимент, розширити асортимент. Завідуючий аптеки може, розуміючи потребу конкретного місця розташування аптеки, конкретного клієнта, запропонувати, а давайте ми в нашому асортименті, в нашій асортиментній лінійці додамо ще такі-то позиції, тому що на них є запит, є потреба клієнта. І ми чуємо це, і тим самим доповнюємо асортиментну матрицю цієї аптеки і аналогічних аптек. Але це теж стандартизовано. По суті, відповідь на питання, що в нас ще не стандартизовано, мені тяжко знайти. Ти, напевно, не стандартизуєш мене як завідувачу аптеки, як я спілкуюся зі своїми людьми. Чи стандартизуєш? Типу, як я говорю, як я які мене... Нюанс, настільки, напевно, ні, але все одно основні підходи управління, на що звертати увагу, дашборди. Це ти підказуєш. Грубо кажучи, ми зараз говоримо, що у вас мережа розвивається за ступенем це католицька церква, це католіцизм. Я зрозуміла, що це не буддизм, просто питання, розумієш, чи є там місце для буддизму, коли ти робиш таке масштабування. Ми не стандартизуємо, але у нас є школа завідувача аптек. У нас є школа регіонального директора, де ми стараємося навчити, як правильно, або як, не всі погоджуються, що так правильно, але як ми бачимо, щоб так мало бути правильно. Звичайно, в нас не роботи, в нас живі люди, в нас вони навіть тіктоки знімають в аптеках, і ми не проти, деякі навіть непогано, гарно. Ми підписані. Бачиш, це ж не стандартизовано. Взагалі не стандартизовано, але мені подобається. Це вже друге питання. Знаєш, скільки може бути цього буддизму? І головне, в якій площині? Тобто, де воно точно може, конкретна аптека в конкретному спальному районі, при такому шаленому зміні контексту, коли той, хто жив вчора, не факт, що живе сьогодні в твоєму районі. Тут важливо, напевно, те, що ти проговорив, чути цих завідувачів аптек, тому що вони цих людей бачать щодня. І вони точно можуть зрозуміти, що змінилося. І тому там на 99% це стандартизовані речі, але разом з тим ми залишаємо можливість вносити корективи, і тим самим цей стандарт
покращувати і збільшувати його ефективність. Ну, я так розумію, в вашій логіці і ваших підходах, і ваших принципах, оце покращувати, це ж постійний процес. З однієї сторони, ми тішимося, а з іншої сторони, ми і розстроюємося. Тому що кожне покращення, покращення системи, покращення величезної такої компанії, воно приводить до якогось хорошого результату. З іншої сторони, ти кожен раз дивишся назад, а скільки ж втрачено, називаємо то так, від того, що це покращення не було зроблено раніше. Ну, вже все. Воно Вже все. Це але тобто висновки, які ви з того робите. ми продовжуємо пошук покращень. Багато чого зроблено не ідеально, або з іншої сторони, то, що зроблено і працювало там вчора-позавчора, сьогодні вже потребує покращень. З іншої сторони, ми теж розуміли, що на етапі бурного росту більше задачі там випустити продукти, ніж щоб вони були ідеальні. А там то докрутимо. Тут можуть бути недоліки, але ми на них закривали очі і розуміли, що ми їх докрутимо потім. І насправді воно так і є, тому що коли в тебе там в системі в тебе недосконалість, яка може призвести до того, що буде втрата там умовно 100 гривень і в тебе 100 аптек. 100 гривень на одній аптеці в місяць. І 100 аптек, це ще маленька проблема. Бо в тебе є інші, на які ти впливаєш, які приносять результат, а в тебе завжди обмежений ресурс. Але потім, коли про аптек стає 2000, і це вже там індексується дуже суттєво, воно вже стає нагальним, і це треба вирішувати. Повертаючись до цих можливостей і криз, то ти згадав про 2014, далі 2020. Криза ковідна, коли всі бізнеси закривалися, працювали з обмеженнями, а так як ти аптека, ти маєш право працювати. З одної сторони, це складно, тому що, по-перше, це ж щось нове, люди не знали, працівники, вони дуже переживали, ми ж на передовій, до нас приходять хворі люди, а як воно буде? З іншої сторони, для бізнесу це дуже хороша можливість, бо ти можеш працювати, а інші бізнеси не можуть. Тобто ти так само звільнялися місця оренди, так само ти міг, скажімо, конкурувати за оренду з іншими бізнесами, тому що ти працюєш, а інші не можуть працювати. І це хороший момент для росту, для бусту, і в нас він і відбувся. Так само наступна криза, на жаль, що вона є, це криза повномасштабного вторгнення, яка теж відкрила можливості до оренди хороших місць, в тому числі в Києві. Я не уявляю іншого моменту, часу, коли би ми могли відкритись на Хрещатику. Тому що туди зайти досить тяжко. Біля метро Хрещатик. Це не просто на Хрещатику, бо на Хрещатику є місця, де можна відкритись і сьогодні. І можна було відкритись і років 10 тому. А відкритись біля метро Хрещатик, це мав бути момент. А взагалі вхід в Київ відрізнявся від стратегії входу в інші регіони, міста? Ми відкрили першу аптеку в Києві, якщо я не помиляюсь, в 2017 році. І Київ для нас був дуже тяжкий. Київ – це високий орендець, Київ – це високі зарплати. Вся витратка в Києві дорожча, а конкуренція в Києві більша. Тобто доходи в Києві менше. Інші рітейли колись мені казали, що в Києві ніхто грошей не заробляє, але в Києві ти здобуваєш долю ринку. Напевно, воно так і відбувається, тому що навіть в ліках Київ – це там, напевно, 1/5 всієї країни, чи там 1/6. Зараз з війною воно по-різному. Точно найбільший ринок країни. Ми дуже довго тут були збиткові, але ми тримали аптеки, ми їх продовжували відкривати. Ми розуміли, що в Києві так само треба нарощувати знання, тому що коли велика конкуренція, люди все одно заходять в ту аптеку, якій довіряють більше. А довіряють вони якій аптеці, ту, яку знають більше. Тобто знання ти наростиш тільки через контакт з тим, що ти своєю послугою. Тобто у тебе варіанту нема. Якщо ти хочеш бути національною мережею, якщо ти хочеш бути в Києві, тобі треба терпіти. І відкривати, терпіти і відкривати, і боротися. І прийде тобі щастя. Щастя а скільки цього щастя чекати? Що таке терпіти? У вас є конкретна якась кількість аптек, яка має бути відкрита в Києві, щоб тобі терпіти було легше? Колись в розмові з одним рітейлом, колишнім його працівником з цього рітейлу, він зі мною ділилися своїми думками, що в них теж був збитковий Київ, поки не стало 100 магазинів. Ми десь прийняли, що нам треба 100 магазинів, попробували, відкрили 100 аптек, відкрили більше, ніж 100 аптек, і він почав вирулюватися. Насправді так. Тобто в таких великих містах
Важливо будувати впізнаваність, важливо, щоб тебе помічали. А що таке збитковість? Збитковість кожного по-різному. Я якраз про це, знаєш, я згодна, але знаєш, інколи те, що ти проговорив, що терпіти, давайте зробимо 100, і тоді вже результати мають бути позитивними. Тобто, чи ви рахували для себе потім реально точку беззбитковості Києва, що це має бути, або чи приймали якесь інше рішення, що якщо я хочу бути великою національною мережею, я просто, то, що ти проговорив, важливий момент, я просто не можу не бути в Києві. Це великий ринок, крім того всього. Тому що, напевно, можна вибирати різну стратегію. Я можу не бути в Києві, якщо я розумію, де я оцей геп закрию через регіональні мережі. Це знову таке питання. Знаєш, це цікавий ринок, чи це амбіція? Чи ти розумієш, що ти не можеш стати найкращою мережою, або Київ тобі все-таки допомагає отримати якісний, хороший фінансовий результат. Однозначно ми боремося за долю ринку, і однозначно це теж причина, чому ми є в Києві. Ми рахуємо окупність кожної торгової точки, ми розуміємо, що в нас є гірше окупні, є ті, які не йдуть по калькулятору, бо кожна торгова точка має свій калькулятор. Однозначно в Києві набагато гірша окупність, ніж в регіонах. Набагато гірше. І однозначно ти рахуєш, скільки ти собі цього можеш дозволити. Ти не можеш собі дозволити не бути в Києві. От і все. Тобто ми, як великий фарм-рітейл, ми не могли і не можемо собі дозволити не бути в Києві. Тому що якщо тебе немає в Києві, тебе, можна сказати, нема ніде. Ти вроді би є, а вроді би тебе і нема. А давай ще раз. Тобто, якщо тебе нема в Києві, то що, в голові в тебе ти все одно лишаєшся регіональна мережа? Чи це все-таки реально привабливий ринок? Тобто, мене нема в Києві, значить, я не національна мережа, а регіональна залишаюсь. Чи я в Києві, тому що все-таки це дає мені можливість розвиватись, відчути який інший ринок, зрозуміти, як працювати в такому, в зовсім іншому рівні конкуренції. Тобто вона в будь-якому випадку тут вища і за людей, і за приміщення. Безумовно, тут складніші умови. Якщо ти національна мережа, ти не можеш собі сказати, та ні, от на ті складні умови я туди не піду. Навпаки, це певною мірою виклик. І ми цей виклик прийняли, і коли ми прийшли у цю психологічну межу в 100 аптек, і зараз в нас на рівні 140, то це і впізнаваність бренду, це і знання клієнта на найбільшому ринку країни, і тому це і доля ринку, безумовно, і тому це необхідність. І це той виклик, який ми мусили з одного боку, а з іншого боку хотіли прийняти. Дякую, бо я якраз хотіла запитати. Знаєш, це виклик, який ви прийняли, чи виклик, який ви хотіли прийняти? Дивись, і спробувати побудувати ефективну мережу? Його не можна не приймати. Інше питання, що є там, наприклад, коли ми беремо, як розвивалися інші рітейли, є стратегія Walmart. Як розвивався Walmart в Штатах? Вони спочатку відкривалися кругом великих міст, але не в великих містах, набували впізнаваності, набували фінансової сили і тоді йшли в великі міста. Ми зайшли в Київ в 17-му році, але 100 аптек в Києві ми відкрили в якому? 21-му. В 21-му. Тобто це був довгий вхід. Враховуючи ваші масштаби. Ми зайшли, ми почали вчитися працювати в Києві, але ми розуміли, що ми собі не можемо дозволити на той момент часу ми не могли собі дозволити робити масштабну експансію в Києві, тому що вона витратна. І з іншої сторони, нам треба, відповідно, відкриватись в інших місцях. Тобто це питання витратності, а не неспроможності обслуговувати невелику мережу в місті Києві. Витратності. Але система працює так, що, в принципі, можна обслуговувати одну аптеку в будь-якому місті, містечку України, так? Звичайно. У нас аптеки присутні в понад 600 населених пунктів. І незалежно від їхнього розміру, ми однаково вміємо їх обслуговувати і задовольняти клієнта, де б він не був. А завдяки побудованій вашій системі логістики, чи завдяки тому, що дистрибуція на цьому ринку ефективно побудована? Дивись, спочатку, в першу чергу, у нас однакове управління, однакове відношення, однакове забезпечення всіма нашими аптеками і однаковий набір сервісів. Аптека в Татарбунарах буде мати той самий набір сервісів базовий, який має аптека в Києві.
Звичайно, що є якісь більші аптеки, де площа дозволяла, де є можливість поставити більший, ширший асортимент. Але коли ми говоримо про середньостатистичну аптеку, то аптека в Татарбунарах нічим не буде відрізнятися від аптеки в Києві. Є нюанс, коли питання як забезпечення лікарськими засобами, насправді, на нашому ринку є два основні дистриб'ютори. Колись їх було більше, зараз їх є двоє, але не суть в тому, скільки їх, суть в тому, який якість сервісу надається на цьому ринку. Доставка там 5 разів на тиждень. Досить якісна, швидка, незалежно, чи це Татарбунари, чи це лівий берег Києва. Бувають місця, куди доставка там три рази на тиждень. Це насправді у нас, напевно, найгірша логістика. Це в такі віддалені сільські райони, але вони гірські більше, де просто доріг нема, от туди 3 рази на тиждень. Це я для чого вас це питаю? Знаєш, щоб не прозвучало, що нам тільки криза допомогла. Звільнилися місця, в 14-му, 20-му знов-таки ми працювали, в 22-му теж щось звільнилось. Тобто я до того, що ви багато зусиль вклали і побудували реальну систему. Пам'ятаю, колись ти мені ще ділився тим, що вдалося активніше розвиватися і відкривати нових аптек, коли ти прийняв рішення, що треба розділити управління існуючим бізнесом і вхід в нові аптеки. Це більше до Олександра, але це не зовсім навіть розділене управління. Це не просто розділене управління. Конкретна людина, хтось інший, конкретна роль має відповідати за те, щоб ці нові аптеки відкривались, а окрема роль за те, щоб ці існуючі аптеки тобі перформили. То якраз Олександр в нас робив цю штуку. Олександр. Ми хотіли відкривати інтенсивно. Відповідно, з'явився виділений менеджмент, який цільово займається розвитком мережі. І повторюся, з 5 аптек до 40 ми на такі показники в місяць. Ми на такі показники вийшли, мабуть, за 3 роки. І це нам дало можливість у 2021 році стати найбільшою мережею аптек в Україні за кількістю, власне, аптек. Давай, будь ласка, для всіх ще декілька моментів. Що це дало з 5 на 40? Є окрема людина, яка займається пошуком? Є окремі люди. Є окремий підрозділ. Окремий підрозділ, оскільки ми по всій Україні рівномірно розвивалися і розвиваємось. Є підрозділ, який географічно розділений по кожній області, завданням яких є пошук локацій. От це їхнє основне завдання. І за рахунок цього ми маємо можливість отримувати найкращі пропозиції, які є на ринку, і з ними працювати. Для цього ми зробили дуже багато. Крім того, що ми, знову ж таки, стандартизували вимоги до локацій, до приміщень, до того, що саме ми хочемо знайти, в яких саме місцях ми хочемо відкриватись. Ми цього стандарту добилися до всіх наших працівників, незалежно, чи це Львів, в якому ми вже працюємо більше 20 років, чи це Дніпро, в якому ми працюємо більше 5 років. Є розуміння вимог до приміщення, є розуміння, як ці приміщення опрацьовуються нами, приймаються рішення. Тарас згадував про те, що декілька років назад, до 2017 року, раз в тиждень паперові анкети, де ми розглядали і затверджували приміщення. Після цього ми зрозуміли, що якщо ми хочемо більше, якщо ми хочемо не 5, а 40, то ми не можемо раз в тиждень, і ми не можемо там паперові анкети. Відповідно, це переросло в електронний варіант, переросло згодом в автоматизований бізнес-процес, який дає можливість будь-коли відповідальним працівникам проголосувати за то чи інше рішення. А це, в свою чергу, суттєво розширило вузьке місце по опрацюванню того потоку приміщень, яке ми отримуємо. А це, в свою чергу, дало можливість більше приймати. Окремий менеджмент, окремі підрозділи, вони задіяні в тому, щоб готувати це приміщення з технічної точки зору, ремонти, закупівля меблів, іншого обладнання. Паралельно з цим відповідальні працівники шукають персонал, паралельно з цим відповідальні працівники іншого департаменту забезпечують поставку товару в майбутню аптеку. Таким чином, все, що можна запаралелити, ми запаралелили, і тим самим якомога
коротшим зробили цикл відкриття однієї аптеки. Це нам дало можливість відкривати багато і, головне, відкривати одночасно, незалежно від того, чи це аптека біля офісу, яку ми відкриваємо, чи це аптека на Салтівці в Харкові. Час відкриття і організація процесу відкриття не відрізняється нічим. Ну і не залежить від розміру так само. Не залежить від розміру, не залежить від географії, тому що нам вдалося уніфікувати і стандартизувати всі бізнес-процеси, які пов'язані з відкриттям аптек. І тому географія чи інші фактори, вони нівелюються. Ну, це питання, те, що ти зараз говориш, це швидше про двигун. Ми це називаємо конвеєром. Та конвеєр – це процес, але я маю на увазі, як двигун, знаєш, в машині має бути потужний, щоб вона могла їхати. Але що стосується зміни культури, чи корпоративна культура, наскільки вона змінилася, чи що в ній лишилося від компанії, яка була 11 аптек, 11, і компанія, яка має 2200? Ну, зверху лишилась точно незадоволеність результатами. Зверху це у виконавчого директора, чи зверху це у топ-менеджменту? Я думаю, що насправді воно передалося в більшості топ-менеджменту, воно повністю, воно є там, зверху це і, можна сказати, в наглядової ради нашої так званої, і в мене, і в топ-менеджменту. Ми не задоволені результатами ніколи. Ми дивимося на втрати, ми шукаємо можливості. Це то, що точно лишилося. Ми, навіть якщо хтось з нас вилітає в те, що він чимось задоволений, то хтось інший його прибиває тим, що він десь, причому воно, як би смішно не звучало, але воно раціонально, і несвідомо це відбувається. А це незадоволеність чи прагнення більшого постійно? Розумієш, в якому воно все-таки полі лежить? Воно дуже наближене до шизофренії, напевно. Навіть не шизофренії, а до параної. Тобто параноїдальна така думка, що можна було зробити краще. Насправді вона, і це те, що рухає підприємців по великому рахунку. Тому що якщо ви подивитесь на великих підприємців світових, вони б могли бути собою задоволені і зупинитися і поїхати на якісь острова вже давно. Скільки там, а вони придумують ще, і це рухає світ. Так само це рухає компанії, і це просто то, з чим треба жити. Коли ж ми говоримо про що в культура все одно змінюється компанії з її ростом. Коли там дуже такі всякі HR-ські штуки, там культурний код, оце все. А як ти можеш зберегти культуру будь-чого, якщо ти ростеш там за рік в 2 рази або в 1,5, і це так, і це 1,5, і це означає в людях. Це цінність зростання, це є один із елементів, який у вас завжди був. Він є, але все одно якась культура такого типу, там результат будь-якою ціною, насправді, я вважаю, що вона десь може втрачатися, і це боляче. Так, а може це добре? Що результат все-таки не будь-якою ціною. Верніше, знаєш, що ти маєш на увазі під тим, коли ми говоримо будь-якою ціною? Тобто це над зусиллями, то, що в твоїй натурі, це, напевне, так. А результат будь-якою ціною, можливо, воно не завжди так. Це з надзусиллями. Що в вашій натурі, мені здається, з надзусиллями, що ти не можеш досягати таких високих результатів без надзусиль, і воно і було у вас, і воно вилучається. Чим стаєш тим більше, тобто, воно кругом, воно зверху лишається, а далі воно може десь трохи втрачатися. Це коли компанія робиться настільки великою, як зараз. І інше питання, що компанії завжди є вузькі місця, які постійно треба долати. А це означає тільки наступне, що в один момент нам потрібно було зробити машину по відкриттю. Зараз ми стали настільки великою компанією, що одна з ідей і розуміння, що нам бракує, це, наприклад, процесного управління. А це процесне, це взагалі воно не до кінця притаманне слов'янській культурі, вона не зовсім процесна. Тому що це більше там протестанство. Декілька слів розкажи, будь ласка, що ви маєте на увазі в вашій структурі і чи вашій однакові індустрії? Речі робити однаково, зафіксувати це, як їх найкраще робити, і передати ці знання далі, якщо дуже просто. Тому що в нас, кажучи
руку на серце ставлячи, бувають, я впевнений, що є такі випадки, і вони бувають, коли людина приходить, а як робити, їй не сказали. От у неї є стілець, є комп'ютер, щось там до неї прилетить, до кінця не описано, як робити, і ти догадайся сам, зроби, і вдруг тебе ще й вийде, то ти будеш молодець. Як би воно так не звучало, ми величезна компанія, але воно десь так є. І треба признавати, як воно є. І розуміти, що через те, що багато процесів не описані, і вони не стандартизовані ще в бек-офісі, настільки, що людині легко і просто їх робити. В тебе втрачається величезна кількість людського потенціалу на те, щоб зробити щось, що зараз робиться неоптимально. Люди втрачають дуже багато на нарадах, які можна скоротити, їх не треба стільки. Люди втрачають на тому, щоб щось собі погодити, що можна скоротити часу, це погодити, теж витрачається час. І це стільки неефективного часу, що в нас немає іншого варіанту, і залежність від людини. Тобто є якийсь відділ, в якому є одна людина, яка робить щось добре. А решта всі роблять, як вона. Але якщо щось міняється, то саме ця унікальна людина придумає, як це робити. А тут їй не стає. І все. Але при цьому я так думаю, що вам все одно треба, завжди шукати, тримати цей баланс і цю композицію, мати інновації в операційній ефективності. Без нього ви не можете, тому що декілька разів ти проговорив, що втрата 100 гривень, чи, не дай Бог, 100 тисяч на 2000 аптек – це зовсім вже інша цифра, ніж до того, як ви стали такими великими. З іншої сторони, ти не можеш розвиватися як система без продуктових інновацій. Тобто, що ви робите нового, які нові сервіси, які нові продукти, яка нова матриця, яка структура в портфелі, власні марки, не власні, робите логістику власну, не власну. Тобто, що ви робите, ти як виконавчий директор, ти як директор з розвитку, для того, щоб ця культура трималася чи розвивалася, що вона тобі взагалі треба? Як культура розвитку є. І ми дуже багато речей, які ми запускаємо, а вона потім так швидко виростає. У нас є такий нюанс в компанії, що ми щось запустили, і воно зараз ще таке незначне, але, наприклад, ми не домовилися, як це обліковувати до кінця. І ми розуміємо, якщо ми зараз не домовимося, то завтра це стане проблемою. Коли ми говоримо, що ми робимо, звичайно, що ми, як і будь-який рітейл, розвиваємося в сенсі наших власних торгових марок, нашого власного імпорту, унікальності асортименту. І там тебе ніби продуктові інновації. Звичайно, що так. У нас є реєстраційні посвідчення на лікарські засоби, які нам належать. Ми стараємося якось зробити і гарні назви лікарських засобів, крім того, що вони мають бути якісні, так, щоб воно зайшло споживачу. Привести якісь інновації за кордону, яких зараз в нас немає. Ми не зупиняємося. І в пошуках. Ми розуміємо, що треба зробити з нашим додатком, і розробляємо новий додаток. Ми стараємося бути всюди, де є клієнт, і щоб він однаково легко зміг з нами сконтактувати. Тому що насправді ринок, він зараз був, і я впевнений, що зараз навіть після цього тяжкого затища він повернеться в цей червоний океан, коли ми боремося не на життя, а на смерть за клієнта, а виграє той, хто дасть краще, хто зробить клієнту краще, щоб клієнт лишився задоволений. В довгий період часу. Так. Тому що можна зробити так краще клієнту, що гірше собі, і цей ж баланс, він ж має бути на ринку. Звичайно, що всі клієнти були б щасливі сьогодні, якби ми просто сказали, сьогодні всі ліки безкоштовно, заходьте, забирайте. Тільки завтра не було б куди сходити. І може би і ліків не було. Тобто це все-таки баланс інтересів в системі в будь-якому випадку. Я хотіла вас запитати ще одне таке питання. Я розумію, з якою радістю ви там відкриваєте аптеки? Як ви їх закриваєте? Тобто, чи є ці рішення, чи є у вас критерії, за якими ви закриваєте? Наскільки вам складно? Тому що коли ти завжди ростеш, і там щось одне неефективне при високій рівні маржинальності, ти можеш пробачати, або ти, не знаю, любиш цю аптеку, або вона була перша. І таке є, так. І таке є, бачиш. Або ти страшенно хотів на Хрещатику біля метро, і вона є. Тобто, якісь такі, знакові речі, їх, напевно, складніше закривати, навіть якщо вони не ефективні з точки зору показників фінансових. Чи ви дивитеся збалансовано? Вам
що є ключовим критерієм приймати рішення, закриваємо цю аптеку? Я зараз не беру про те, що територія не наша. Да? Ну, тобто це не обговорюється, там закривають, на жаль, без вас. А от де ваше рішення управлінське? Я почну з того, що правильно ви підмітили, система, яка заточена на відкриття, для неї протилежна дія закриття – це не найприємніша річ. Але разом з тим ми розуміємо, що це необхідні дії. І минулого року ми закрили, якщо в цифрах, це 1,5% від нашої мережі. Це насправді в абсолюті там декілька десятків, але у відсотковому відношенні це дуже незначний показник і в порівнянні з нашими колегами, конкурентами і іншим рітейлером. Це свідчення того, що ми навчились відкривати і вгадувати, де ми відкриваємося, і модель, з якою ми відкриваємося. В цьому році ми закриємо дещо більше, тому що є об'єктивні на це причини і зміни економічної ситуації в нашій галузі. Так, ми за цим безумовно слідкуємо, відслідковуємо кожну точку. І якщо ми бачимо, що вона не просто збиткова, але і ми не бачимо перспективи до виходу з такого її стану, безумовно, ми приймаємо такі рішення. Ми стараємося зі всього зробити систему. Хоча, насправді, я вважаю себе дуже несистемною людиною. Тому зробив найбільшу мережу і дуже аптек. лінивою людиною. Але коли ми говоримо, от зараз, наприклад, є система, яка відпрацьовує таким чином, що коли економіка суттєво погіршується, кожен місяць робиться аналітика і видається пул аптек до закриття. Але я розумію, що так приймати рішення не зовсім правильно, тому що ми не до кінця впевнені, що ми все з цією аптекою зробили. І тому зараз фактично, по-моєму, вчора відбувалися зустрічі, може позавчора. Я сказав, окей, добре, у нас система зараз так відпрацьовує, але тут в нас є маркетинг-директор, тут в нас є комерційний директор. Каже, хлопці, подивіться разом з нашим операційним директором Тетяною, як зараз відпрацьовує система, вона вибрала там аптеки на закриття, а що ми можемо поміняти? Може, не всі треба закривати. Може, десь треба реанімувати, а може, десь реально ми щось зробили дуже не так на початку, просто треба її перевідкрити. Ми передбачаємо, що просто до того вже щось відбулося, але може десь зараз щось вони і не йдуть, що зараз ми змінимо в системі, і воно буде йти по-іншому. Ти говорив, що все-таки в вашому ж бізнесі, як у будь-якому рітейлі, тобто локація має величезне значення. Основне. Тобто, якщо тебе аптека дає тобі не ті показники, які вам цікаві і важливі, але вона є в хорошій локації, це є аргументом лишити її в системі? Чи в вашій системі ні? Типу, не є перформиш? аргументом, і тоді ми якраз колупаємось, чому в нас не вийшло. У нас є такі аптеки в дуже хороших локаціях, і навіть там в Харкові Полтавський шлях, як сьогодні пам'ятаю. Напевно, дуже хороший. Я би кожен раз мене би вночі розбудили, чи відкривати там аптеку, я би сказав, відкривати. І вона дуже, дуже тяжка для нас. І ми ще не закрили її, так? Ми не закрили, і це якраз до культури нашої, культури надзусиль. Дивлячись на цифри, її треба закрити. Але ми все-таки вважаємо, що ми недостатньо пропрацювали, недостатньо доклали зусиль, щоб вивести її на потрібні показники. З точки зору маркетингу, приведення додаткового клієнта, розширення асортименту, ціноутворення, персоналу і так далі, і так далі. Тобто такі аптеки ми з різних сторін аналізуємо і намагаємося все-таки її витягнути, пробуючи той чи інший інструмент підібрати, щоб вона стала прибутковою. Скільки часу ви собі на це даєте? В залежності від... Як системна компанія. Будь-яка системна компанія, коли робить якусь дію, вона фіксує, який результат вона хоче отримати, і період часу, коли вона підведе підсумки. Стандартні речі, які ми даємо на вирулення ситуації, це там десь квартал. І це в нас в старому ще процесі. Ми ж говоримо про інше. У нас процес, коли там аптека попадає під реанімацію, там треба попрацювати з персоналом, треба розширити асортимент, треба провести акцію. Це всі речі є. Ми говоримо вже про те, коли навіть оце все відпрацювало, не спрацювало, але ми, дивлячись, бачимо, що щось не так, то там в залежності від набору дій ми можемо дати там і 3 місяці, і 6 місяців. Тому що коли ми говоримо про дуже хороші місця, які просто приречені на те, щоб торгувати, є такий нюанс, що ти, забравши звідти,
ти можеш втратити в торгівлі в інших місцях. І це, так само, коли ми говоримо про Київ. Перепрошую, в Києві, насправді, напевно, 1/3 населення київського, називаємо то кияни. А решта – це люди, які сюди приїхали, які сюди переїхали, які мають ще й додаткове, скажімо, місце проживання їхніх батьків, куди вони повертаються досить часто. І чи працює наявність аптеки в Києві навіть не до кінця прибутковий на те, що аптека в Івано-Франківську або в якомусь селі під Києвом торгує краще. Якщо він тут має якщо з точки зору впізнаваності і іміджу, то безперечно може мати. Але як воно впливає? Наскільки? Ти ж можеш тут дивитися тільки на цю аптеку і дивитися тільки нею. Це як в торгівлі дуже просто. Якщо ми візьмемо тонометри, і тонометри бувають, просто так, щоб легше було зрозуміти. Є тонометри за 2000 гривень, є за 3, а є за 5. І якщо ти не береш тонометра за 5000 гривень, то в тебе буде продаватися ті за 2, за 1000, той за 3 дуже рідко. Як тільки ти ставиш асортимент тонометр по 5000 гривень, в тебе виростають продажі тонометрів по 3000 гривень. Тому що все в порівнянні і все працює як система разом. Я згодна, я якраз і це хотіла підкреслити, тому що ви, з одної сторони, дуже чітко дивитесь на кожну аптеку, кожну абсолютно, ви бачите її всю прозоро в цифрах, при цьому це все одно частина мережі, яка навіть маючи гірші показники ефективності, дає вам дельту в іншому місці. Як оцей критерій для себе. Тут я пробував робити спробу, не те, що смішно звучить, пробував робити спробу. Я робив спробу, коли ми в деяких об'єктах навіть забивали, що це маркетингові витрати. Тобто то, що не могли поміряти, але насправді цей об'єкт він робить впізнаваність бренду, окей, там оренда X, з тої оренди там 40% – це маркетингові витрати для того, щоб сама торгова точка мала вміняєму оренду. Бо в дуже хороших місцях, у нас немає кращого білборда, у нас немає кращого комунікатора, ніж наша аптека, яка є біля вас, в яку ви можете зайти і з нами проконтактувати. Все решта, що ти можеш розказувати по радіо, окей, а тут ти заходиш і пробуєш. І плюс, насправді воно ж дає тобі допомогу, а радіореклама тобі нічим не допоможе. Тобто на даний момент ти вже давно не граючий тренер. Ти точно тренер чи підіграєш? Підіграю. В іграх, які тобі цікаві? Або потрібні. Або потрібні, так. Що це? Де тобі цікаво, як граючому тренеру? Мені цікаво в чомусь новому, однозначно. А коли ми щось нове робимо, на початку мені цікаво. Або мені цікаво і в новому, і в необхідному. Наприклад, там зміна культури в процесне управління. Так, цікаво. А є там, де тебе змушують пограти. До минулого року і зараз в нас немає людини відповідальної за GR. І так сталося, що тепер людина відповідальна за GR, напевно, що виходить, що я. І зі мною комунікують. Я ходжу на ті всі наради, зустрічі. Чи я від того щасливий, та не дуже. Оце там, де мушу. Давайте тоді, якщо можна, останнє питання до вас обидвох. Якщо б ви давали поради виконавчому директору, власнику бізнесу малого, який мріє вирости в лідера своєї індустрії категорії, на що б ви радили звернути увагу? Працюючи в подорожнику і спочатку, і до сих пір, крутиться часто така фраза. Це рекламний слоган з реклами десь початку 2000-х. І він звучить як «помиляйся, тільки не зупиняйся». От мені здається, це про нас, це про нашу культуру. І це те, що нам дало той результат, про який ми сьогодні розповідали. І це те, що ми можемо рекомендувати всім, хто хоче досягнути аналогічного результату. Насправді я так не дивився, але тут дуже згідний з Олександром. Так, ми помиляємося дуже багато, але ми не зупиняємося. Ми помиляємося, в нас не виходить. Але якщо ми в щось віримо, ми будемо дерти, поки воно не вийде. Бачите, сказав дуже важливу річ. Ми все віримо, ми цього прагнемо, і точно ви багато разів говорите про ці надзусилля, і треба зрозуміти, що без них можливо тебе не вийде побудувати такі результати. Нічого успішного в світі нема без надзусиль. Я б навіть сказав інакше.
Секрет успіху це дисципліна надзусиль. Воно звучить просто, це дуже складно все реалізувати. Воно так виглядає зараз, ніби знаєш, легко, але це був дуже довгий шлях зі своїми помилками, з купу правильних рішень, неправильних, переведення їх в систему, переоцінили, зробили зміни в моделі, порухали далі. Тому що насправді ви ж не просто масштабувались, ви розвинули компанію. Тобто це не про кількість аптек, це взагалі про зміну моделі, це абсолютно інший бізнес. Не просто не тільки той, що продає, це той, що створює, той, що міняє правила гри на ринку, показує інший рівень сервісу, інший рівень клієнтського досвіду, інший рівень роботи з командою. Тобто ми вам дуже дякуємо за щирість і за те, що за відвертість, за те, що готові були поділитися своїм власним підходом до масштабування, і бажаємо вам мати наступні великі цілі, мати, можливо, навіть не цілі, знаєш, як зараз кажуть, що в такий період, коли все складно, мати для себе наступне складне запитання, на яке ви зможете знайти відповідь. Дякую. Так що, дякую. Дякую вам. Як знайдемо, обов'язково поділимося.